Пам'ять парамедикині Наталії Фраушер з позивним «Австрійка» вшанували у Кропивницькій гімназії, в якій вона здобувала навчання. Жінка загинула у червні у ДТП за день до ротації, коли супроводжувала евакуацію поранених військових. Момент аварії згадує госпітальєр Дмитро Сачков. На момент після зіткнення залишився я та водій в свідомості, то треба, стали витаскувати по черзі. Тут вже не було якось... Кого першого? Кого ти побачив, того ти витаскуєш. Австрійку витягували інші люди, які вже під'їхали в той момент. В аварії більша частина екіпажу отримала серйозні травми. Життя Наталії врятувати не вдалося. Побратими згадують жінку з посмішкою на обличчі. У австрійки було все по-іншому. Вона перше бачила в них людей, а вже потім поранених. Просто це не зневага, але це як професійне, не брати близько до серця. Але вона так всіх брала до серця, як побратимів, так і просто незнайомих і людей. Парамедикиня закінчила Кропивницьку гімназію «Ерудит». Останні роки свого життя жила у Австрії. Коли дізналась, що в Україні почалась війна, одразу відправилась на фронт, розповідають близькі. Завдяки її ротації, її побратимам та включно їй, було врятовано понад 150 життів, які були евакуйовані в важкому стані, які деякі були на апаратах штучної вентиляції легень. І саме їм вдавалося робити ці дальні евакуації. В знак шани до Наталії її побратими вирішили дати позивний «Австрійка» новому реанімаційному автобусу та прикрасили його меморіалом, на якому зображені очі Наталки та соняшники. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.